Сьогодні зустріти читачів у бібліотеці вдається вкрай рідко. Та все ж таки серед книг і тиші ми зустрічаємо пана Тараса. Чоловік проводить тут увесь вільний час. І все заради популяризації історії. Пан Тарас вже понад 15 років викладає історії студентам. Та аби зацікавити історичними постатями ще й інших, вирішив дописувати у Фейсбуці. Ось вже понад 200 днів львівський історик щодня без жодного пропуску та повторень публікує унікальні факти про членів наукового товариства імені Шевченка. Ті видання, які є, наукові видання, так, вони все-таки читаються значно менше, ніж читаються дописи у Фейсбуці. Це є повернення в національну пам'ять імен українських вчених. Ще наприкінці минулого року, невтомно працюючи у бібліотеках, історик розпочав як найцікавіше розповідати користувачам соцмережі про державотворчих постатей. Дописи набули популярності. Читачі активно діляться інформацією з друзями та щедрі на сотні вподобайок. Хоча Фейсбук не є якимось науковим виданням, поширювати саме тут інформацію про вчених – дуже гарна ідея. Багато людей, які взагалі нічого не знали про цих науковців, змогли отримати коротку інформацію про їхні досягнення. Чітко, лаконічно, без зайвого. Вражена до глибини. Дякую, що нагадали, як багато важливого проходить повз. Не бачимо, не чуємо, або ж не хочемо бачити. Дякую за інформацію, якою ви щедро ділитесь з тими, хто хоче знати про свою країну, про своїх талановитих, геніальних, вартих уваги і пам'яті людей. Потрібна справа. Дуже добре, що її роблять фахові науковці і великі ентузіасти своєї справи. Психологи переконують, людина ефективно сприймає інформацію, коли допис стислий та містить зображення. Ми можемо говорити тут про формування кліпового мислення, тобто мислення певними фрагментами, картинками, які дуже легко засвоюються нашою свідомістю і вибірково певними плямами фіксуються в нашій пам'яті. Повертати забуті імена вчених історик планує і надалі. У планах ще 180 публікацій. Чоловік переконаний, його роботі немає аналогів. Дарина Татарчук, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.